і зараз автобронник Фейсбук ми не налаштовуємо. На встречі виїзд. Значить, до встречі ми стрибили по Мандрію. І так, сьогодні в нас буде типовий позитивний кейс інтернет-магазину комп'ютерної техніки, але з родинкою. І так, клієнт прийшов до нас за налаштуванням розширеного Google Shopping, тобто ми налаштовували і стандартну торгову кампанію на початку, і далі вже розумну торгову кампанію. І так, ми запустили спочатку стандартну, вона пропрацювала 2,5 тижні, і частка рекламних витрат по ній була 20%. Далі ми запустили розумну торгову кампанію, яка на сьогоднішній день вже працює місяць, частка рекламних витрат по ній 2%. І далі я прикріпила скріншот з Google Аналітики. Тут видно, що є тенденція на зростання кількості транзакцій поступово. Дати тут з 24 липня по вчорашній день. З розумної торгової кампанії було 189 покупок на суму трохи більше 10 тисяч доларів, витрати при цьому були 252 долари. А по стандартній торговій кампанії за 2,5 тижні витратили 84 долари, 13 покупок отримали на 427 доларів. Асортимент товарів, який клієнт продавав, це завжди всім цікаво. Це досить дорогі товари, процесори, готові комп'ютери, відеокарти, також були аксесуари. І після місяця роботи шопінгу я запитала клієнта, як в нього враження. Він сказав, що в цілому все ок. Ну, я думаю, це ж був маркетолог проєкту. Він взагалі не задавав майже ніяких запитань по рекламі, наче дуже добре розумівся в тому, що ми йому налаштовуємо далі вносив якісь зміни. Ну, в цілому він був задоволений. Я йому ще раз сказала, що частка рекламних витрат у нас зараз всього 2%. Він такий, окей, будемо чекати, сподіватися, що далі буде краще. От. Так вони. Але це ще не кінець історії, бо далі клієнт прийшов до нас для налаштування товарної реклами у Facebook і Instagram. І, відповідно, мені прилетіла нова задача. Я не знаю, збіг це чи ні, але до налаштування Google Shopping Андрій був маркетологом проєкту, інвестори, інші товариші, а після настройки Андрій владелець інтернет-магазину. Ось так Google Shopping може змінити вашу долю для налаштування Google Shopping. До речі, хто він? Он? Власник чи маркетолог? Первый вариант. Нет, как в самом начале я писал, говоря правильно было. Маркетолог проекта, да. Он ответственный за все результаты по магазину, да. Ну просто, друзья, значит, он написал, что уже власник, я подумал, ну так, интересно. Наверное, я не так подумал, я повысил его. Владелец магазина. Но я какой вывод он сделал с этого кейса? Во-первых, что даже если ты специалист, имеет, ну, специалист в плане маркетинга, да, интернет-маркетинга, имеет смысл все равно обращаться к специалистам, которые специализируются на конкретном инструменте. Да, и в этом случае как раз клиент это сделал. А второе, это то, что стоит покупать сразу умные торговые компании, то есть расширенный наш пакет, чтобы не тратить время, да, а иметь максимальный результат как можно быстрее. Не покупать, как у нас иногда был пример в прошлом кейсе, через сколько, через 6 месяцев или сколько? Давай сертивный вопрос. Ну, я не помню, когда. Ну, за полтора года. Ты говорил, что вообще ты больше года даже, чтобы купить. А покупать это сразу, не терять время, покупать максимально эффективный продукт. І так, тому що самоуштування реклами це так досить складна технічна робота з Google Ads, з аналітикою. Якщо штатні маркетологи, вони ну, буває, працюють з аналітикою, якщо в компанії є сайт, то налаштувати правильну рекламу це буде дуже важко для них. І навряд чи з першого разу, одразу в перший інтернет-магазин вони налаштують правильно. Так як у нас є дуже багато досвіду, то і ми знаємо, як налаштовувати цю рекламу, щоб вона працювала одразу, працювала ефективно і без ведення, так щоб маркетолог той же міг далі нею керувати, там змінювали асортимент товарів, бюджет змінювали, це без питань, навіть, ну, мене нічого навіть не запитували. Так, спасибо.